Новий навчальний рік, нові клопоти та витрати. Шкільна форма, канцелярські предмети та портфель – це не все, що потрібно для навчання. На різних інтернет-форумах найболючіша тема – придбання зошитів із друкованою основою. Чи потрібні вони? Чи може вчитель змусити батьків придбати такий додатковий матеріал? З цими питаннями звернулися до педагогічного колективу 57-ї Миколаївської загальноосвітньої школи. Ми отримали лист роз'яснення. Він делегується батькам, вчителям, адміністрації. Окремо в листі виділено роз'яснення щодо використання додаткової літератури та зошитів із друкованою основою. Я рекомендую ті зошити, які я вважаю за потрібним, але це не означає, що моє рішення воно повинно бути виконане. Батьки, вони також уже рік вчилися своїми дітьми, і їм навіть видніше, ніж мені, які зошити зайві, які зошити діти виконують, скажімо так, з примусом. Тому я завжди враховую в їхню думку, і ми обговоримо комплект зошитів, і ті батьки, які не мають можливості їх придбати, дійсно я можу запропонувати їм альтернативу. Наприклад, використовувати інші засоби для перевірки та закріплення матеріалу. Саме для цього і створені додаткові зошити. Чим більше там завдань в ігровій формі, чим більше зрозуміліших для них завдань, чим більше це систематично виконується, я скажу по-іншому, чим менше їм потрібно пояснень від мене, від батьків, як виконати це завдання, тим більше вони люблять той чи інший зошит. Такий зошит буде в нагоді, коли не вистачає підручників. Я розумію, що вчитель не має права помилятися, але такий ідеальний зразок букви цифри може дати тільки друкований зошит. Якби ми не старалися, ми теж люди, інколи втомлюємося, інколи пишемо вечорами. Тому є такі зошити, які подають ідеальний зразок. Є вчителі, які замовляють друковані зошити навіть на предмети, які не потребують додаткових завдань. Скажімо так, усний предмет – музичне мистецтво. Там можна обійтися без зошита. Багато батьків не розуміють потребу у таких зошитах, адже під час навчального року половина завдань не виконується. В зошиті не обов'язково виконати 100% завдань. Є завдання логічні, є завдання додаткові, які розраховані на те, що в класі діти працюють і хтось справився швидше, щоб ця дитина була чимось зайнята, вона виконує логічні завдання. А батьки переживають про те, що їхня дитина не може справитися з завданнями підвищеного типу, вважають, що вони обов'язково входять в шкільну програму, тому витрачають багато часу для того, щоб справитись наскільки з цим зошитом. Друкований зошит – це допомога вчителю та батькам. І в цьому питанні потрібно знайти компроміс.